вдруге після Різдва з культурною місією в українській діаспорі Чехії побували дитячі колективи Закарпаття. Тісна співпраця громадських організацій «Українська ініціатива в Чеській Республіці» та Малої академії літератури і журналістики в Закарпатській області відкрила творчі можливості для виступу дітей за кордоном. У рік сприяння дитячій творчості колективи зі своїми наставниками здійснили євротур напередодні Великодня, який святкують християни західного обряду. В концертній програмі дівочий ансамбль Ужгородської дитячої музичної школи №1 імені Чайковського та слухачі Маліжу міста Мукачева виконали авторські поезії та пісні про Україну. Уславили творчістю Тараса Шевченка. Танцювальний ансамбль Центру творчого розвитку «Зефірчик» міста Ужгород тепло вітав сучасними та закарпатськими народними танцями. Творчі колективи чистотою дитячого серця задемонстрували душу України та срібної землі, в якій тісно переплетені культури різних народів. Духовна місія українців за кордоном підтвердила життєву необхідність збереження національної культури і традицій. Водночас юні таланти Закарпаття стали ближчими до європейських цінностей, мандруючи старовинними Прагою та Парижем. Наша основна, основний напрям в культурі – це привозити сюди, в більшості, українські колективи художньої самоорганізації, напівпрофесійні, професійні, щоб можна було їх тут якимось чином презентувати. Наша організація є єдиною в Чеській Республіці, яка зустрічує українську діаспору в Чехії. Ми видаємо журнал і газети «Пороги». Ви знаєте, що в 2010 році був відкритий пам'ятник Шевченку в Празі. Ці свята, які ми проводимо разом з українським календарем, я маю на увазі всі свята, які є в Україні, переводимо сюди, в Чехію, привозимо ці колективи художньої самодіяльності чи професійні колективи для того, щоб їх познайомити з нашою українською діаспорою. Я живу в Чехії з початку 90-х років.
бачив, як українська діаспора розросталася за рахунок заробітчан, які сюди приїздили. Багато з цих людей вже в Чехії пустили корні, мають свої сім'ї, як з чехами, так і з українцями. Народилося тут багато дітей, цих людей. І в основі своїй це легальні можливості працювати і жити в Чеській Республіці для українських громадян. Ці люди в більшості, які вийшли з заробітчан, сьогодні практично являються середнім класом українців в Чеській Республіці. Бо більшість з цих людей має свої підприємства, мають можливість контактів з Україною, само собою, бо торгівельних, скажімо, культурних і так далі. Це люди, які можуть і могли би допомагати багатьом українцям, які проживають в Чеській Республіці. В реальному часі українці за кордоном переживають четверту хвилю еміграції, здебільшого у пошуках праці. Чеська Республіка є однією з перших країн, куди подалися безробітні українці, в тому числі із Закарпаття. Не без емоцій сприймали за кордоном пісню емігрантів, яку виконала юна маліжанка з Мукачева Маріанна Окс, лауреат проєкту «Голос діти» 2012 року. Лем жаль ми вас, ми гори, лем жаль ми. Comment fait les enfants. Elle, c'est un avion blanc dans le ciel. Elle a déjà brûlé ses ailes. Elle est née dans un ouragan. Elle, je l'ai croquée comme une pomme. Elle n'en veut parler à personne. Elle a les yeux de l'océan. Elle, moitié Venise et moitié Rome. Elle a déjà aimé des hommes. Elle a le cœur comme un diamant. Elle, c'est un loup, une tourterelle. C'est un animal étonnant. Elle, moitié velours, moitié dentelle. Toujours cruelle et cependant. C'est une lady, lady, elle. C'est une femme tout simplement. Elle, je connais ses châteaux de paille. Elle a grandi à la campagne. Elle a le sourire de ses gens. Elle, dans toutes les soirées de la ville,
elle a le feeling et le style. Elle fait tout ça naturellement. Elle, c'est un loup, une tourterelle. C'est un animal étonnant. Elle, moitié velours, moitié dentelle. Toujours cruelle et cependant. C'est une lady, lady, elle. C'est une femme tout simplement. Elle, elle a pour couleur du soleil. Elle a des larmes au goût de miel. Elle pleure comme pleurent les enfants. Elle, c'est le plus violent des poèmes. Elle n'a pas peur de dire je t'aime. Elle fait l'amour exclusivement. Elle, c'est un loup, une tourterelle. C'est un animal étonnant. Elle, moitié velours, moitié dentelle. Toujours cruelle et cependant. C'est une lady, lady, elle. C'est une femme, tout simplement.